Уверх, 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 уверх. Можно пальцем показывать, конечно. Синяя лампочка. Девятка. Девятка пошла. Улево, улево, улево давай. Так, 4. и зеленая лампочка. 4. Улево, улево, улево. Хутка улево, хутка натискай. Натискай что-нибудь натискай. Я натиснул. Помилився і там. Я натиснул. Ну, амаль поспели. Давайте еще раз. Не складно. А что там с проводами не пошло? Да щось я прокахався з лямпою кольору. Зрозумел. Угу. Угу. Добре. А що, візьмемо, знову міняємося? Не, я бы хочу еще позастаться. Окей. Так, давайте. Значит, желтая лампочка, 4 проводы. Зеленый, желтый, синий, червоный. Зеленый, желтый, синий, червоный, желтая лампочка. Синий режим, так? Желтая лампочка, режим синий. Ты 4 проводы. Режь третий провод режь. Ага. Так, 9. тут такая червоная лампочка на этой панели, на другой сторонке перегорни. 9 у нас. Червоная лампочка. Куда натискаем? Лишь бы не ведаю. Червоная лампочка. Девятка у нас. Это уперед. Ты показываешь вверх. Вверх натискай. Натисну. Правильно. Зеленая лампочка. 6. Шестерня. Вниз. Давай вниз. Натисну. 5. Синий колер. 5. Синий вверх. Так, и 7. желтая лампочка. 7 зараз. Улево, давай. Идеально. Все, зробили. Ну все, можно Я повышать точно лиш би складанность. зовсім не шов був. Так, давайте тогда меняемся. Я давайте буду слепым теперь. Мгм. Я буду мьют. Или кто буде мьют? Давай тоді так. Давайте. А хто не каже. Ладно. то хто? Так, О. я слепый, я ничего не Так, бачу. я буду много інструкція. всього. Ух ти ж йоми, тут калькулятор. Інструкція я пішла. знаю, Три що проводи, там брали. другого, Так, третього 3 нема. дроти, 3. по синяя лямпа, перший дрот жовтий, другий синій, третій зелений. Так, третій треба резет подається. Як тут емоції? Жовтий, синій, зелений. Синя лямпа. Третій реж. Зеленый? Третій. Так, що І- далі? Так, что здесь, где? Ага, Ой, тут некий О, калькулятор с лишбами, знову шрифтом Калькулятор з Брайля, ліжбами, написано да. 50 минус 7 равняется. 50 колер минус 7. лямпочки. Лямпа колер без лампочки. колеру. Лямпа без колера, чудовно. Что? 50 минус 7? 50 минус 7. И что робить, я не ведаю. Enter the result shown. Мне треба нечто увести. Кнопок там- 10, размещенные як на телефонах от 1 до 9, и ще одна кнопка унизу. Я не розумію, що тут подається ёсть лямпочки. Вот result тут even color. Так, ну что, давай 3, 1, 4, 6, 2, 9, 0, 8, Так это все 5, калькулятор. 8, 7. 7 опошная снизу. Ну, пока внимание. Enter the result show on the screen. Press the correct Я не button. веду, что based- еще раз повести. Так, чат, 50 вам минус лишь 7. подобать. Зеленый, 50 минус это или 50 минус чербак. 7, давай 22. А Да. где 0-то, блядь? Ну, Где хай тут 2 0, написано. блядь? А это супроти Где тут модулі 0, які? блядь? Где тут 0, блядь? Нуля нема. Нема 50 нуля. минус 7 равняется 2. Нема нуля. И Но 20. побачись. Так, я нічого не зрозумів там. Чего не зрозумел? Там така математика, Ты що... на сапера 3 года учился, ты ничего не зрозумел.
Ну, там інструкція для гэтых... Для глухих. Для сляпых, я не веду. Давайте меняться туды. Хто там навучыўся на бухгалтера? Давайте. Поменяйтесь местами. Не, мьют я уже был. Давайте... Кто там, Шаграэль, не? Каточек, давай ты на гэтага, на нямога. Ну, окей. Ага. Так, зноў, што мы бачым? Ага. 3 драты у нас і зялёная лямпа, другі дрот зялёны, трэці жоўты, апошні сіні. Другі зялёны, трэці жоўты, чацвёрты сіні, лампа зялёная. Які будзем рэзаць? Трэці провод, які жоўты, так? Жоўты, давай. Жоўты, да, жоўты, да. Так, потым у нас ёсць гэты калькулятор, где там 51 мінус 14, і трэба вось, падаецца, увесці рэзалт гэты, які будзе 51 мінус 14, гэта колькі будзе? 40, не 40, 37. 37. Нам трэба зараз зразумець по вось гэтым калькулятару, дзе тройка, дзе сямёрка, каб гэта ввесці. Каб гэта зразумець, ну, нам трэба зразумець, якую націскаць. У нас ёсць 3 рады гэтых лічб, і апошні там унізе як нолік на пазіцыі 0. Давай паспрабуем, можа быць, Міхась, ты націснеш што-небудзь з таго, што там ёсць. О, ты якраз таки націснуў на тройку. То бишь, ты 37 увёл. Так у тебя бачна, потому что ты слепы. Ты ведаеш, як... это ж я тебе сказаў, што 37 трэба, а ты мне чуеш, да? Добра, тады зараз сіняя лямпа, і у нас 37 гэта нечотная гэтая хрень. Няцот. І у нас стало 10 секунд, і зараз трэба з гэтай інфармацыі, што у нас няцотная 37 і сіняя лямпа, штосьці яшчэ ввесці апошні. 1 націскай. Яшчэ... Я не ведаю, even, гэта што там, чотная, нечотная? Even гэта чотная, а от нечотная. Ага. 4 літары чотная, 3 літары нечотная, запомню. Ну, так. Так, even чотная. Колькі літару сові, толькі нечотная, короче. Окей. Короче, 4 літары, значит... Можна запамятаць, што от гэта незвычайны, і от, типа, гэта нечотны, типа, не праваслаўны. Іван... Якая тут сувязь, прабачце? Ну, такая, типа... Ну, хто нарадзіўся, тот ведае. Так, яшчэ раз гэтым жа составам? Ну, давайте. Ну, зразумела, што, карацей, трэба залічваць калькулятар спачатку, і, ну, типа, хто кажа, дае падказку той, хто не, ну, хто слепы, а потым, падаецца, трэба па табліцы. Зразумела, што трэба полічыць. Так, пізду твой дрыт, я вже дверну коробку, відкрутив, і все одно дрыт не лезе. Вось так. Так, натисните ready. Каточек? Ой, я зноў глухі. Так, давайте з правадочкаў. 4 правадочкі, сіняя лямпа, першы зялёны, другі сіні, трэці жоўты, апошні чырвоны. Першы зялёны, трэці жоўты, да? Жоўты тады. Жоўты націснулі. Зараз математика пайшла. 52 мінус 22. Гэта будзе 30. 30 трэба ўвесці на тэрмінале. Вводзім 30 сюды-туды. Зялёная лампа загарэлася. І 30 зараз хто там павінен сказаць, што там трэба націснуць. 30 гэта што у нас? У нас гэта цотная. І зялёная лампа. Ты кажаш, што 9, да? 9 націснуць. Все, 9 натиснули. Все, скончилось. Все? Так просто? Ну да. Калі ведаеш, што рабіць, уже атрымліваецца, што
Погнали тогда на наступный. Так, меняемся. Давайте меняемся. Я могу быть... Ну, это жесть, конечно, дверную коробку разобрать. Я могу гэтым быть нямым. Угу. Так, все, готовы? Ранейшие люди жили без интернету, и я проживу. Вітанки, Жолонович. Так, Так, понесусь. ну так. Так, що тут у нас? Ой, усе три холери. 4 дроти і синя лямпа. Перший дрот синий, другий зеленый, третий червоный, четвертый желтый. Синяя лямпа, синий, зеленый, червоный, желтый. Другие режь. Зеленые какие другие. Не. 4 дрота и синяя лямпа. Так а что я еще скажу? Синяя лямпа, 4 дрота. А, полторы. Синий дрот, потом зеленый перерезанный, червоный, желтый. Четвертый, желтый. Добре. Так, Працює. далей калькулятор у нас есть, або стрелки. Калькулятор 52 плюс 28. 52 плюс 28. Это сколько? Для меня 70? математик, то я что там? 80, так? Чекай, 80 туда отримую. Блин, а где тут лічби 80? Где 8? Я не бачу 8. О, 8. А где 0? Так, есть 8, есть. Червоная лямпа, ну и чётная лічба, відповідно. Пять. Так, и стрелки. Червоная... 2, давай, там лямпа. 2 по центру. У нас часу нема. Сейчас зараз поспеем. Просто тут на дурачка. Право. 5. Я їх не поспів, треба раніше було. Ну, Ну, треба трохи, да... нормально? Розкажи. Я Раз, переработал одну строчку тому початку. Можна Давайте ще раз тоді. на закреп. Мгм. Ну, весело Та трошки, ё-моё. так, да. Ну так, на один раз. На один раз. 3 дроты, зеленая лямпа. Перший желтый, другий синий, третий зеленый. Перший режь. Желтый. Намацали. Так, ну, калькулятор можем. 53 плюс 30. 83. 83. Синяя лямпа, 83 нечетная. Десять. 10, капець. Нема такого, там одну лишь би треба вести. Тих, это 9 было. Так, ну зараз синяя лямпа. 9? Что там было? Мгм. Показываешь же 10. Нема тут такого, тут не тільки одна Ага. лишь би. Ну я вже ввел единицу. Я бачу 10. Все 5, ну, 10. 0. Тут нема нуля, 0 був. Синяя ноль. лямпа. так всё, всё, Так, ну я не ведаю, вырашили, не вырашили. Два. Стрелки, синяя лямпа. 2. Там нуля, подається, нуля нема. Що? Ну, просто у бок, який потрібний, по зараз ти наперед казав. Вверх? Наперед? Все, я Ти натиснув що? девятка, Що девятка, було? девятка. Зеленая лямпа. Девятка, девятка, девятка. Униз. Тройка, Ну, тройка, тройка. зараз буде бум.
А тут нельзя Що так прочитати. часу-то нема, ну? Там нема десятки, да? Там треба 0 було показати. Да, там просто 0 нельзя показать, нельзя 0 показать, разумеешь? Я такий, блядь, 0, 10. Зрозумів. Есть все опции, кроме нуля. Ну да. Ну давайте поменяемся тогда. Давайте. Давайте по слепому пойду. Ой, то Так, это давайте, давай, ух, 3 модули. instruction. 4 проводы, синяя лампочка. Снизу справа шукай. 4 проводы, синяя лампочка. Зеленый, синий, желтый, червоный. Зеленый, синий, желтый, червоный. 4 проводы, синяя лампочка. Желтый режем, так? Третий провод режем. Так, Ага. что Так, 51 плюс 4, это 55 уводь. Это будет нечетная лічба зараз колеру лямпочки, коли он уведе. 50. 2 раза на пятерку. Зеленый. Подается, он уже увел. Зеленый. Зеленая лампочка, двойка. Зеленых это нечетная. От, зеленый. Двойку уводь двойку. Зараз. Далі гляді, буде. Та шукайте є. двойку. О, здається, запрацювало. 5 лічба. Червона лямпочка, лічбу не ведаю. 5. Угу. Что? Червона лямпочка. 5? Угу. Що гэта значить? Улево? Лена, як Улево? Улево. Можно улево. просто глядеть Нет, потрібно. ну такая, улево, да. Ага, синяя лампочка. 1. Управо. Так, червона лампочка. 5. Улево. Червона улево. Так, зеленая 4. лампочка. 4. Улево. Є. Що отримлювати? Да. Ага. Я зрозумів зараз, що навіть не слышно, як бомба тікає. Ну так. Так ти ж глухий. Ну да. Ну так, я не ведав, що я настільки глухий. Добре. Я такий, типа, а ён увёл? Раней же шпікало, коли ён увёл. Мгм. Ну Я так. готов є ще ще раз так же узровень. згуляти. Наколькі тут у демки узровні? 99? Не ведаю. Я готов ще раз так же згуляти. Да. Не. Подається 4 там, наверное, буде. Ага, ого. А, там уже... Некий новый модуль тут. Switch Так, давай, модуль. 3 проводы, червоная лампочка. Зеленый, синий, желтый. Зеленый, синий, желтый, червоная лампочка. 3 Мгм. проводы. М, Зеленый, синий, желтый. Синий, так? Да, другий провод режь. Ага. Желтая лампочка, лічбу не ведаю. Ниже, снизу справа шукай. Вот тут такая, ага. Желтая Опять. лампочка. А 5. який модуль? 5. Что такое 5? И куда? 5. Что, Вверх, глянь? давай, Патрон? вверх. Угу. Так, давай, не бачу. Зеленая лампочка, зеленая 3. лампочка. 3 лічба. Зеленая лампочка управо отрымливается. Судовно, желтая 9. лампочка. Знову управо. И червоная лямпочка. 6. Вверх. Зараз гляді, зверху справа шукай. Тут нейкая 4 лямпочки бачу. Червоная, зеленая, синяя, желтая. И кнопка там, не вижу, что на ней написано. Ну, Enter, я кнопка бачу, Enter. що ж Треба шрифтом включити Брайля нейкі лампочки. 8, 6, 3. Червоная, 4. зеленая, синяя, желтая. И ще зліва нейка лампочка не горить, подається. Ну, гэта, напевно, что не обеззаряджена. Так. Там еще брали мне, что написано под лямпочками. Ну, 8, 6, 4, ось он 3. вводить зараз. Там Ой, лічба ні, мусить бути 8. бачена. Чекай. 8, 6, 3, 4. Пробуй. Ти кажеш йому про лічби? Так. Так, ён каже. Що? Ён каже. Що натискати? Я не ведаю, що тут не зрозуміло нічого.
Якія кольори нам треба? Перший А что вы можете натиснуть? зеленый, третий синий, четвертый желтый. Это лампочки ты можете, да? Тумблеры там треба переключать. Полторы, мабуть, ще Все, я раз зрозумів. Кажи. Коли 8, 6, Зеленый, 3, 4. синий, 8, желтый. 6, 3, 4, 8, 6, 3, 4. 10 секунд натискай. Включи любые две, які тобі подобаються. Давай третю і четверту бахай. Ой, давай. І Enter потім натисни. Enter натисни. Ні, неправильно. Не угадав. Як понимаю, не поспів. розумію, там новий модуль, там на тоглери, типа, для кожної лампочки да. зрозуміти, треба його включити чи виключити. Так. Ну там для кожного тоглера, вернее, для кожної лампочки своє там, свой кондишн буде, своє условие. Давай, мабуть, ще раз поспробуємо, з його почнемо тоді. Не, давайте поміняємося зараз. Хто Давайте, сидів? хто хоче? Каточок такий, яким хочеш бути? Да мне все одно. Так, ну давай тоді я сліпий буду. Так, проводи. Дроти, синя лямпочка, зеленый, желтый, червоный, синий. Синяя лямпочка. Зеленый, желтый, червоный, синий. Зеленый, желтый, червоный, синий, синяя лямпочка. Зеленый, желтый, червоный, синий, синяя лямпочка. Хтось глядить, нічого не кажуть, нічого не показує. Зеленый, желтый, червоный, синий. 4 дроти у нас. І синя лямпочка. Так, що здарається? Що? Які? Перший, другий, третій, четвертий? Чим сенс? Ми ж вже проходили. Хто за баранкою? Худше! Зеленый, желтый, червоный, синий. Синяя лямпа. Нема у тебя там страницы повырывали, чи що? Листов нема? Забаговала или что? Забаговала, да? Не забаговала, все добре? І ті хотіли ми з гэтага, з апошняга пачаць самага. З апошняга гэтага, да? Зразумець, як гэта працуе? Окей, давай тогда с апошняга. Там по апошнім модулі есть чырвоны, жоўты, сіні, зелёны па паслядоўнасці, і зараз тебе скажуць па гэтым лічбы, якія там пад імі. Лампочка чырвоны, жоўты, сіні, зелёны. Чырвоны, жоўты, сіні, зелёны. І лічбы там зараз кажа. Да. Які сэнс? Чырвоны, жоўты, сіні, зелёны, лічбы, і там трэба разумець, гэта пераключальнік уверх ці ўніз. Першы, где чырвоны, які вверх ці ўніз пераключальнік? Ну, у нас зараз уверх написано. Жоўты тады які, да? Жоўты. Или чырвоны? Чырвоным вырашылі ці не? Які першы быў? Засталося 10 секунд. Калі што, гэта да вядзення ўсім. Бімба. Домаўляліся ж нібы пачаць гэта модулю, Ну так, дамаўляліся. Так Да. я А вырашыў, потым уже што пачаліся драты. Я просто не разумею. Не, я змяняю. Гэта щось для звыш розуму. Давай, я пойду туды. Да. Вы два слепых будете? Ну так. Ну, я магу зноў даваць парады. Давайте. Що націскаць. Так, блин, опять не дамовіўся, што будзем першае рабіць. Будзем першы модуль рабіць гэты. Ну давай гэты, які самы складаны модуль зараз глядзім. Чырвоны, зелёны, сіні, жоўты, вось такая паслядоўнасць лямпачак, і там код зараз. Гэты сляпы бебезянка зараз тебе распавядзе, што там увогуле ёсць. Чырвоны, зелёны, сіні, жоўтыя лямпы. Трэба зразумець, якая паслядоўнасць тумблераў. Чё на мяне глядзіш?
І першы чырвоны уверх ці ўніз? Уверх, так? Першы чырвоны. Не ўверх, вниз тады? Не, нічога не рабіць. Окей, чырвоны, зелёны, жоўты, ой, чырвоны, зелёны, сіні, жоўты. Говорит, у той бок, да? Ну, гэта ўніз. Все, ўніз тады. У нас ўніз. Не ўніз, но вверх трэба. Кажы, говорит, кажы. Кажы лічбы, говорит, що ти мовчиш. Кажи лічбы, якія там. Паўтары. Трэба паўтарыць. Чырвоны, зелёны, сіні, жоўтыя лямпы, і вось зараз кажа Шагрэль. Ці хто там у нас? Каточак же, да? Міхась пайшоў за гэта. Чаму нема нікнеймаў? Що робім? Першы ўнізе ці ўверх? Калі там падаецца першая інструкцыя, гэта чотны ці нецотны. Другі, гэта ўверх? 3, 2, 3. Які падымаць трэба? Другі, трэці, чвёрты кідаю ўверх ці ўніз? Які ці сказаць? Усе ўверх, да? Другі зелёны. Потым трэці сіні, а потым жоўты, апошні. І сёмы ўверх падымаемся, ці у нас які план? Нічога не робім, да? Нічога, добра. Пакуль чакаем. Першы чырвоны ўверх. Да? Ці ўніз? У падлогу ці ўверх? Давай ўверх. Вверх давай, націскай. Добра, все, спрацавала, все, мы не бамбанули, все добра. Давай, зелёны, другі. Натиснуть? Так там просто ідуть. Так, я паўгадзіны чытаў, што там трэба зрабіць, і потым толькі калі разабраўся. Вось, уже зразумеў. А яны ў пачатковым стане ў версе знаходзяцца ці ўнізе? Там падаецца ўнізе все. Ты ж падаецца заўсёды на адной пазіцыі, ці што? Ну, на адной пазіцыі ўнізе. Да, гэтая пазіцыя на ўверсе ці ўнізе? Падаецца ўнізе, я не памятаю. Заўсёды кулькер уже бачыў в этом моду. Ну, давайте мацаў в этом моду. Я просто не бачу. Гэта яна ў версе ці ўнізе? Я запомню, што яны трэба выключаны. Іх трэба ўключыць ці наадварот? Скажы, калі яны ў версе стаяць ці ўнізе? Ну там падаецца ж паказаны, які стан павінны быць ці ўверх ці ўніз. Давайте я, можа, пайду пагляджу. Да. Что погляжу, кажа, з завязанымі вачыма. Пайду пагляджу. Дайте я. Ты будзеш глядзець сюды? Да. Добра, зразумеў. Уже чтобы на сапраўды... Так, значыцца, давай, дзе гэта модуль? Ага, переключальники. Так, зеленый, синий, желтый, червоный. Не все внизе. Так, гляди, що тобі треба. Тобі треба знайти строчку, яка соответствує кольорам, то бок. Зеленый, що там далі не пам'ятаю, знайди гэтую строчку. Все, я зрозумів. Який перший? Далі гляди, тройка, першая, я на там... Перший зеленый, другий синий, третий желтый, четвертый червоний. Ну, добре. Знайшов потрібну строчку? Да. Перша лічба 3, його включаємо чи ні? 3, ага, 3 це менше 5, гэта выключить. 8, 6, выключить. 7. Скажи йому лічбами, які включить. Гэта треба выключить. выключить. Все выключено. Перший, не значит, что выключено. Так. Нет. Другая 8 куди? 8... 8 куди? Чотний. Перший униз чи вверх? Униз. Зеленый які? Першая куди вверх? Першая вверх, включив. Ага, натиснул. Другая куди? Не. Не, давай, другая вверх, да? Я не разумею. Другую вверх. Давай, шестерка, третья шестерка. Что вправо? Что вправо? Третья шестерка. Куди? Шестерка? Перший зеленый. Больше... Да перший разобрались, мы на третий уже! Мы на третий уже, блядь, забей про першую! Третя у нас червоная лямпа, это четвертая. Треба зразумець,
Не слухай його, слухай мене. Третя шестерка куди? Вверх тяни. Котой Джекшен показує. Треба розуміти, Бля. яка лампа, Вітанки, приємного стріму. Чиї народження? Моє. яка комбінація. Дякую. Яка четверта лічба? Ой, у синій, яка лічба? Лічба яка на синій? Ой, последній. Последня яка лічба? Перший зеленый, другий синий, третий желтый, а пошли червоный. Четвертый что? Вниз, вверх? Четвертый включить, значится. Ні, четверта яка лічба? Неправильно. А что четвертый? 2-4 это неправильно. Блін. У яких ще помилка може бути? 2-4 неправильно. Майвін Шага не Уніс, пам'ятаю. четвертий. Дякую за контент, дякую. Уніс четвертого. Четвертого вниз опустив. А третій куди? Яка лічба у четвертому? Ти можеш хтось Які лічби, підняти? лічби, які мені хтось розповісти може на ну. лічби? Лічби, да. Я ничего не А хто за пультом? А чому лічби не кажете? Треба ж лічби розуміти, що там Я натискати. лічби казав тобі увесь час. Так ні, надо кожний час казати лічби, бо там є такий сенс, що треба третій залежить від четвертого, яка там лічба, щоб тебе розповісти ті вверх, ті вниз, таким чином. Я не пам'ятаю, я хотів... Ты не запомнил? Ты не запомнил? Ні, не запомнив. Треба запоминать. Треба казати некілька разів лічби, коли сидиш. Я не разумею. Я тобі всі лічби казав. Та я вже забився, тому що там не тільки ж лічби, там вже щось і Я їх кольори. по-новому кожен раз казав. Давайте міняємося тоді. Давайте. Ну я тогда на слепого, бо я не разумею эту херню. На слепого ти, да? Ну давай тоді на глухого. Так, значится. блін, так ми знову- Значит, вы меня слышите, я вас нет. Такая справа. А гляди, тут червоний, жовтий, синій, зелений. Угу. Знайшов потрібну Лічби. строчку? Скажи, Да, коли да. знайшов. Так, знайшов. Він знайшов потрібну строчку. Лишь Значит, 7, продиктуємо першу 4, лічбу. 1, Червоний. 2. 7, 4, Так, 1. Так, що треба? 1, Треба ой, включити, бля, якщо виключити. вибачте, 7, 4, 1, 2. Включи перший, перший включи. 2. Так, першу включили, другую. Треба Так, включити. другая е, 4. 4, Треба включити 7, 4. Другая Жовтая. 4. Больше, Першая 7. больше тигра. 7, 4, 1, 2. Включай другую. Так, давай третю. Треба включати. Третья 1. Повтори йому лічби, коли ласка. 7, 4, 1, 2. Третю так само включай. Гэта не може бути. Четверту 7, треба 4, 1, включати 2. чи ні? 4, 1, 2. 2 это even. Even. Здається, не мусить такого бути, щоб я включити. 2 even это Ну, у Что, нас. включить? Не треба, 7, 4, Катя, 1, не треба, не включай, натискай так. Нет. Неправильно, блядь, неправильно, давай спочатку все. Хм. Червоний, жовтий, синій, зелений. Другий неправильний, жовтий неправильний колір. Угу. Жовтий вниз опускаем, так? Опускай желтую вниз. Другую желтую вниз опускай. Все, давай, натискай на старт. О, Все, правильно, зараз правильно, все, давай, 3 дроти, желтая лампочка. На першу сторонку перегорни. Зеленый, червоний, синий. Зеленый, червоний, синій. 3 дроти. Зеленый, червоний, синий, желтая лампочка. 3 дроти. Червоний, синій. Зеленый, Ч- червоний, другий провод режь. Вось, добре. Так, синяя лампочка, лишь бы не ведаю. 7. Зеленая лампочка. Униз. Так, червоная Лишь бы лампочка. Улево. Лишь бы Зеленая 9. лампочка. Униз. И 2. синяя лампочка. Униз, наука вниз. Давай. Ты не тиснул? А что? Ну так. А что мы не шкодили? А що, час скончився? Не 3 модулі тільки було, не 4? 3 шмотли. Или те не поспели? Подожди, мы поспели, гляди. На опошней секунде. А там все зеленые были?
Мы Ну, все равно 5 зробимо. Мне показалось, що я не вибухнув, але мені казалось, що я натиснув на 4. А зараз у отпоті показує, що я натиснув на 4, гляди. Він поспів. Мгм. Окей. Ну, можемо міняємося? 6 Ну, уровень я- починати. Боже, там усього гэта одразу буде. Там я так буде розумію. 4 модулі, так. 4 модулі буде. Угу. Ну, ти питається опошні. Так, ти хочеш бути... Давай. О, 4 модулі у нас. Давайте самого гэтага дрэннага. Зелёны, сіні, жоўты, чырвоны. Гэты радок. І зараз тебе кажуць лічбы. Лічбы кажуць. І вось першы... Тут все, я больше туды не кажу нічога. От пакуль ты не пакажаш мне, які для зелёнага, для першага трэба тумблер ці включыць, ці выключыць. Першае, што мы робім, включаем ці выключаем. Зелёны, сіні, жоўты, красны. Першы. Што першым робім? Першы зелёны. Трэці жоўты. Чацвёрты чырвоны. Ну, чырвоны. Які трэба ўверх? Все ўверх? Першы ўверх, трэці ўверх і чацвёрты ўверх, так? Все вверх, говоришь. Вот. И Enter же натискай. Все, спрацавала? Не, неправильно. Помылка. Перший, третий, четвертый вверх, другие вниз. Что не так? Перший вверх, третий вверх, четвертый вверх. Правильно? Такая комбинация. Добре. Ну мы так натиснули, не спрацавала. Здесь якісь-то... Може там треба, ось там десь лічбою. Яшчэ раз, зелёны, сіні, жоўты, чырвоны, кажы ему лічбы. Там можа там, дзе вось гэты больше, меньше, можа там інверсіўна трэба рабіць. Другі, і що з другім? Уверх таксама, все 4 вверх? Ну давайте паспрабуем. Спрацавала? Да, спрацавала. Все, зеленый, это модуль спрацавала, зеленый горить. Так, давайте далее, який модуль? Вот тут два калькулятора. Два калькулятора, давайте с того, что слева. 51 минус 10, это будет... сколько будет? Это 41. 41 треба натиснуть на першем калькуляторе. 41, червоная лампочка. Червоная лампочка 41, это не цотны. Тройку натискаем, на тройку натискай, шукай тройку, натискай тройку. Другі калькулятор пайшоў, 59 минус 23, гэта будзе 36. 36 трэба націснуць, ну мы ўзраліся, да свідання. Поздно. Бля, я там шотнасць нечотнасцю пераблытаў. Ну нічога, мы амаль што здолелі. А там умоглі не розныя модулі, а два аднолькавыя былі. Ну, бывае, напэўна, так. І на зараз На- выпадкова напэўна, модулі рандомы. будуць. Рандом. Яшчэ раз? Ну давайте яшчэ раз. Давайте. Каточек? Думаю, ну, О, так, что тут у нас? Давайте самый складаны модуль пачынаем. Чырвоны, зелёны, сіні, жоўты. Так, радок мы знайшлі. Зараз кажа у нас лічбы, якія там у нас. Какие там лічбы. Так, зараз тады конвенція такая, што ты мне кажаш толькі ты, якія трэба ўверх націснуць. Ну, перавесці ўверх. Правильно? Чырвоны, зелёны, сіні, жоўты і лічбы. Так, які першы ўверх, так? Першы ўверх. Націскаем трэці ўверх. Націскаем трэці ўверх і чацвёрты ўверх. Так. Як папярэдні раз, націскаем на Enter, все атрымалася, все гарыць добра. Зараз ідзем на калькулятор. Калькулятор які? Вось гэта 59 минус 12. 59 минус 12 гэта будзе 47. 47. Шукаем 47, вводзім. Вводим 47, атрымліваецца у нас што? Зелёная лямпачка гарыць. Гэта у нас няцотная, двойку трэба шукаць. Двойку трэба шукаць, націкаем двойку. Наступны калькулятор 54 минус 28, гэта будзе 36. 36 шукаем зноў на гэта. Ой, 20, ой, як падлічыў не так. 26. Моя памылка.
чырвоная лампачка гарыць, гэта чотная пяцёрку, пяцюню, давай, пяцюню вадзі. Далей ідзем на апошні модуль, калі гэта верна. Так, ідзем на наступны модуль, зялёная лампачка, і пасярэдзіне будзе лічба. Зялёная лампачка, пасярэдняя лічба, якая? І зараз уверх, униз, справа, лево трэба. Униз. Вниз натискаем, добра. Дальше синяя лампочка и будет что на посередине у нас? Синяя лампочка управо. Натискаем управо, натискаем. Не вправо. Влево надо было, да? Инверсивно было. Дробы, давай, далее. Красная зараз. Красная. Я забудься, что это инверсивно. Красная, давай. Уверх. Неправильно. Желтая лямпа, число. Лічбу кажи. Нас осталось 14 секунд. Нам треба натиснуть управо, да, управо это будет. Право натискаем. Давай сам теперь на дурачка, на довбня. Осталось 2 секунды. Давай на довбня, давай сам. Хутко натискай. Натискай хутко. Ну, там два кроки оставалось до скончания. Так, я пойду на слепого. Давно не был. Хай каточек расскажи, я тогда пойду. Я не разумею ту херню. Слепый, все, зразумею. Тогда я кто? На инструкции поисти, да? Бля, вызначитесь. Давай. Добре. Так. Я не разумею гэты модуль. Да я так сам не разумею. Так, давайте. Чырвоны, зялёны, сіні, жоўты. Все, я знайшоў, добра. Ты модулі. Так, якія лічбы там? 3, 8, 2, 1. 3, 8, 2, 1. 3, 8, 2, 1. 3, 8, 2. 3, 8, Меньше. 2, 1. Першы. Вниз, вверх, чырвоны. Вверх. 3, 8, 2, 1. Вверх, червоный. Зелёный. Вверх, вниз. 3, 8, Вниз. 2, 1. Так, давай третий. Вверх. Все, больше ничего не робите, просто Enter натискайте. 3, 8, восьмерка. 3, 8, 2, 1. 3, 8, 2, 1. Все. Ну, вверх усили, и другие зеленые отрымливают. Все, Enter. И вверх покуль. Enter. Enter. Так само? Не чапать? Не чапать, окей. Четвертый. Не чапать. Четвертый желтый. 3, 8, 2, 1. Не чапать, напевно. Я не разумею. Неправильно. Перші Надо другі неправильно. перші і другі. 3, 8, 2, 1. Ну, так это все. Треба 3, только 8, 2, 1. 1 меньше. Можна просто глядеть уверх ці вниз, коли я это называю. Ось так. Можна просто показати, що які таке? натиснуть. Четвертый вверх. Неправильно. Перший червоний. Уверх. Неправильно. Правильно. Какая была комбинация там? Не ведаю. Не, 3, 8, 2, 1. які ти уводив? Я Перший. уводил Перший і опошній вверх, так? Перший опошній не уводил. Так перший опошній вверх треба було. Мне Гаточек сказал зеленого вверх, и все. Бля. Лепей так, я называю те саме, глядиш вверх ці вниз. Ми просто тоді, коли казали, що треба ось казати їм, які вверх, і там ось була така ситуація, що тільки перше треба вверх було. Я потім перші 2 пальці вверх, типу, окей, написав, що все, більше не треба нічого натискати, просто перший вверх, тумблер, і все. І оказалось, що там ще 4 треба було робити. Ну, короче, прикольно. Що... Давайте еще раз. Давайте. Так, где это самый складанный модуль? Я его не бачу. Знову это модуль, Это не червоний, зелений, синій, жовтий. Это калькулятор. Синий, А, вот желтый. я его нашел. Червоный, зеленый. Так. 9, 7, 3, 8. 9, 7, 3, 8. 9, 7, 3, 8. 9, 7, 3, 8.
3, 8, 9, гэта 3, 8, Зеленый, синий, желтый. 8, першы. То ж сам, падаецца, 8. Перший что робим? 9, 9, 7, 3, 8. 9. Перший поднимаем. Перший поднимаем. Перший поднял. Зеленые другие. Вниз. Зеленый Не чапаем. вниз. Синие. Окей. Что робим? Так само вниз. Четвертый желтые. 9, 7, 3, 8. Так само вниз. Ну вот. Только перший вверх, так? И он кажется так? Натискай. Натискаем. Есть. Так, давайте. Синяя лямпа в этом самом модуле со стрелками. Модуль со стрелками, Ну, синяя пусть лампа. все Пятерка, ужасно. пятерка, пятерка, пятерка. Вверх, вверх, вверх. Зеленые. Двойка. Двойка, двойка, зеленая двойка. Вверх. Четверка. Червоные. Четверка. Червоная четверка. Так само вверх. Одинка. И зеленые. Зеленая одинка. Улево. Так, давай далее. Так, Вот это 56 минус калькулятор. 23. Это у нас 56 33. минус 20. 33. Нет, что это? Стоп. Что? 56 минус 23. что? Если будете, что 30. ли? Нет, там 56 минус А, 23. 29. Бля, вы... 56 минус 29. 55 минус... 57 минус 30. 27. 27. Двадцать семь нечетная, нечетная. Синяя 27. лямпа. 27 нечетная. Синяя лямпа. Блин, это 0. 0. 0. Где тебе 0 тут знайду, блядь? Нема нуля. Ёсть. Ёсть, все добре. 58 минус 6. Ну мы зараз... 52. Ну, холера. Собі. Каточек, не ты слепый, я слепый, не треба мою роль занимать. Хорошо я. Я таки кажа, 50, сколько там, 56 минус 33. Ну я полечу, 33 сапраўды. Ага. А потом кажа таки, я слепый или что? Я таки, нет, это я слепый. Та там щось з того боку гледжання не зовсім було бачно ту дев'ятку, воно як тройка виглядала. Зрозумів, зрозумів. Натиснув наблизить, тоді побачив. Ну так що? Так, давайте ще здолім, раз. Не тримається. Ой. Правильно? Так, самый складаний модуль, давайте. Так, складаний модуль, червоний, зелений, синій, жовтий. 7618. 7618. Червоний, зелений, синій, жовтий. Перше. 7618. 7. Натискаем перше. 7. Уверх. Подимай. Так, Зелений. давай, що другие. робимо? Шестерку уверх тебе. Уверх. Уверх шестерку, давай. Одинка. Наступний синій, жовтий. Ой, синій, 7618, третій. коли что. 7618. Вниз. Один. не чапаємо. Один вниз, отлично. Жовтий. 8 опошний. Так само не чапаємо. Вот. Все. Подтверждаю. Неправильно, А, блядь. У нас подняты первый и другие. 7618. Ой, червоный и зеленый. А, четвертый поднять. Четверку поднять. Готов вводим? Ну, давай теперь. Зараз правильно. Добре. Так, это есть. Калькулятор 58 минус 18. 40. 58 минус 17, 40. Это четное количество. Шукай четное. Покуль я шукаю 0. Нема нуля. Зеленый Так, колер. давай. И четная. Зеленый, четное. Четное зеленый. 0? Ну, 0 это Неправильно. Нет. А что ты показываешь? А, 9! 9. Книжка перекрыла. Блять, каточек. Нету. Так, Так, давай, что наступно тут 55 плюс 27. 55 плюс 27 это складанок, это кольки. 82. 55 плюс 82, давай доверимся каточку. Я не умею лечить. 79. 82. 79.
Червоне. Чётное. Чётное Пять. количество. 5, а я не веду, где 5. Нема пятерки. А, нема Забилось. пятерки, вот пятерка. Кліша Так, може давай. со стрілками на Лічба 3, Ну-ка, лічба ну, 3, нам лічба зараз 3. 9, 8. Это какие колер? Так, Куди? оцініть скайну рандом. 3 какие? Та куди? Тройка, тройка. 3. Что, а что 9? Що 9? 9 життя засталось. Ага. Так, давайте я куди-небудь пойду. Треба спідранить. Хто хоче на слепого? Усі хотять на слепого, да? Я пойду. Давайте так. Ну, будь. А як ви потлумачите мені? Я не веду, як. Та все, ти поглядаєш, що розберешся, слухати. там все зрозуміло. Я не розумію. Тебе треба просто ще раз поглядати. Так, Каточек, гляди, знайди строчку синий, желтый. Нет, почекай, червоный, желтый, синий, зеленый. Знайшов? Там три строчки, знайди з них зеленые. Блять, зеленый, кажу. Червоный, желтый, синий, зеленый. Знайшов такую? Ось, добре. Лічби Зараз я 6, тобі 6, прикрию 3, цифри тут. 4, Гляди, 8. перша я, там 6, буде 3, щось написано 4, ніяка умова. 8. Для першої лічби. 6, 3, 4, 8. І ти її такі, да, чи ні? Так чи ні? Шесть. Давай, перша, так чи ні? 3, 4, Перша, 8. так, натискай першу. Другая, желтая, так, Шесть. так чи ні? 6, 3, 4, 8. Желтая, так чи ні? 6, 3, 4, 8. Желтая, лічби. 6, 3, 4, 8. Лічби полтори, мабуть, я не ведаю, що він хоче. 6, Глядіть у книгу. 3, 4, 8. Кажу, униз, да? Это ты униз показал? Так, значит, давай до Не третьей чапаем. лічби пошли. На Третью 4. лічбу давай. 6, 3, 4, 8. 6, 3, 4, 8. Третю униз так само. Давай четвертую лічбу. Четвертую так само униз. Все, Так, добре. давай, натискай, натиснул, все спрацювало. Давай, верхний, кнопки, так. Куди ти хочеш? Давай сюди. Синя лямпочка на керунке, давай. 2 лічба. Синяя лямпочка. 2 лічба, кейблок. Униз, давай. Так, давай, Шесть, зеленая 6. лампочка. 6. 6. Униз, науку униз, давай. Три, Синяя лямпочка. 3, 3. 3. Синяя лямпочка, скажи ему личбу, 3, 3, 3. 3. Вверх. Зеленая лямпочка. 6, 6. Униз. Над тобой одразу калькулятор уводь 45. 45 уводь. А нечетная, гляди, зараз колер буде. Найди пятерку знайди. Вышей кнопки. Кнопки вышей знаходяться. Ну, більш-менш зрозуміло, ти модуль на складаненько. Ще потренуєшся? Ну, давай. Давай. Спидран. Так, гляди. Червоний, жовтий, синій, зелений. Он зверху справа. Червоний, жовтий, синій, зелений. Знайшов? Так, знайшов. Давай, перша. 6, Лічби кажемо, перша. 6, 2, 3, 4. Перша уверх, давай. 6, 2, 3, 4. Другая лічба йому повторяй. 6, 2, 3, 4. Третя давай, куди? 3, 4. 2, 3, 4. 6, 2, 3, 4. Третю знову униз. Давай 2, четвертую. 3, 4. Так само униз. Только першу натискаем, да? Все, натисну. Да, давай Добро. натисну. Зеленая, все, принято. Так, зеленая лямпочка на керунок куда? 1. Зеленая улево. 3, 3, Так, 3. червона лямпочка. 3 зараз ось. Знову улево. 3, 3, ось. 7. А зеленая лямпочка. 7. Зеленая, уверх. И 4, червоная лямпочка. 4.
Червона лямпочка. Цифри, це лічбу скажи. 4, 4, 4, 4. 4. Вверх. Гляди, ось на гэтым калькуляторе уводишь 45. 45 уводь. Ой, не 45, блять, отмена. 35. Натисни любую кнопку. 35. Нечетная зараз буде. Червона лямпочка нечетная. Тройку натискай. На другим калькуляторе теперь хутка уводь 34. Это будет четное количество. 34 четное. Так, зеленая лямпочка. Зеленая личба. Зеленая лямпочка, личба. Сколько ты это показываешь? 9? Это 9? 9 натискай. Все? Ей! Не холера собі. Жорстко. Нічого собі. Ну все. О, 7 уровень есть. Пройдено. Ё-моё. Пойду на толмача. 2 слепых можуть. Давай. це робити. Так там більше нема сторонок. Так. Тим. 7 уровень складаний. Блін. Так а що тут? О, 2 таких модулі веселих. Перший модуль червоний, зелений, синій, жовтий. Це ось гэты, які я розтримаю? Перше, що... 3, 7, 8, 2. 3, 7, 8, 2. 3, 7, 8, 2. Просто глядіть угору вниз. Ой, ну так. Червоний. Угору. Що 3? 3, 7, 8, 2. А, і третій угору. Третю гору? Так, перший, третій Все, угору. все і зроблю. все. Другий давай. Все, другий пішов. 1, 3, 6, червоний, 8. жовтий, синій, зелений. 1, 3, 6, 8. 1, 3, 6, 8. Не зелений. 1, 3, 6, 8. Один, три, Третій шесть. вверх? Третій вверх. І все. Неправильно. Ні? Неправильно. Червоний, жовтий, синій, зелений. 1, 3, 6, 8. Якийсь це ще може вверх. Може там, де... Перший. Какой третій у нас підняти? 1, 3, 6, 8. Може перший піднятиш? Другий підняти. Да, Давай. Есть. есть. Желтая... А, те калькулятор я не веду. Давай, желтая лямпочка. 4, Этой 4. Стрелки. 4. Вниз. 3. Зеленая лямпа. Управо. 6. Синяя лямпа. Улево. 5. Зеленая. 5. Управо. Ну, зараз поспробовать 68, но не поспеем. Увести. Ну так. Нормально. А кольки там часу було? 2:30. Ну, да, 30. Так. 30 було. Давайте ще раз. О, я зараз тобі кажу. Добре, там гэта складаная панель. Першая чырвоны, зялёны, сіні, жоўты. І так, да, чырвоны, зялёны, так, сіні, жоўты. Якія рубільнікі наверх нам трэба зрабіць? Дарэчы, пакуль ты можаш там, кажаш лічбы, там ёсць калькулятор, там ось 53 мінус 9, можаш ввесці 44, падаецца. Так, добра, там чырвоная лампачка будзе. Так, а там, дзе гэты складаны модуль, чырвоны, зялёны, сіні, жоўты.
Які удару? Удари. Перший що зробимо? Другий вгору. Давай. Ще і третій вгору. Давай. Другий, третій вгору, Enter. Неправильно, щось не працює. Другий, третій зараз вгору, а остальні унизі. Перший, четвертий унизі. Щось не так. Десь помилилися. Червоний, зелений, синій, жовтий лямпочки. Що робимо? Які-то зміняємо. Які, що перше, що робимо? Здається, які. Добре, нічого не робимо. Він показав факт нам. Каже, їбіся на все конем. Давай. Який сенс? Що робимо? Другий, третій. Другий, що, куди? Вниз? Інвертируємо. Другий, третій вгору, да? Ну і що, все? Вгору. Ну, зараз вгору. Все так і стоїть. Ми натискали, не спрацювало. Четверту вгору поставили, все одно не спрацювало. Може, перший, да, вгору поставиш. О, і першу поставили вгору і спрацювало. Розуміло? Далі калькулятор пішов, 44. Ми натиснули, їх це чотні і червона лампочка. Хтось закрив журнал. Червона лампочка 44. 2, натискай 2. Там факи було, 2. І шукай 2, натискай Enter. 2. Enter. Ні, тут нема Enter. 2. 2? Правильно? Чи не 2? Чи нема там двойки? Що не знайшов двойку? Буде двойка чи ні? Я той двойку не мог запутався. знайти. Я запутався. Фак, это 2 эти что было? Гэта пошел нахер был. Два пальца. Что ты хочешь? Не разумею. Ой. Я потом зрозумів, де помилка була. Давайте что? Знову складний модуль у нас зверху червоний, жовтий, синій, зелений. Зрозуміло, да, зараз тебе лічби протиктую. Там, де калькулятор, там треба буде ввести 84. 84 можна ввести, покуль розбирається Михась. Який? Тумблер перший каже, он на перший модуль говорить перший вгору. І все? І кроме першого все? Больше нічого? Все? Конфірм? Нет, не все. Так давай який ще вгору, давай. Першу вгору поставили. Другий, третій, четвертий, що робити? Лоу. Третій ще вгору, да? Давай ще. І четверту вгору. Перший, третій, четвертий вгору. Давай, третій, четвертий, натискай Enter. Все, спрацювало, все файно. Другий модуль такий же. Зелений, синій, жовтий, червоний. Так, ось, зелений, синій, жовтий, червоний. У нас. Так, давай, хто там буде зараз? Перший вгору. Так, перший вгору. Другий вгору. Є ще, да, все, більше не увага нічого. Enter натискай. Enter. Все, файно. Дальше йдемо на модуль з калькулятором. Калькулятором 84 сотна, а тепер треба лічба. Ввести. Яка лічба? Лічба яка? Ну, жовтий лямпочка. Жовта лямпочка, пробачте, да. Лічба. 10, 0. 0 давай, 0 шукай. Шукай 0, давай натискай. Все, зробили модуль. Остався опошній, гэта жовтая у нас гэта лямпа зараз. І куди зараз натискаємо? Куди? Уверх, право, лево, куди? Управо. Далей. Красная, червона. Худенько, 17 секунд осталось. Управо. 13 секунд. 12 секунд. Жовтое. 9. Униз. І опошнє. Червоне. Улево. Натискай лево.
Не, вверх надо было. Треба було вверх, не успели там. Гэта Добре. апошні модуль быў? Гэта апошні модуль бо быў, да? апошні ціск ввогуле нам трошки не хапіла. Блин, трішки не хапіло часу. Давайте, хто пойдзе куди. Я могу понатискать на кнопочки. Шафл. Давай так. Так, що тут у нас? Так, перший складаний модуль. Червоний, зелений, синій, жовтий. Угу, добре. Я сподіваюся, 3, Червоний, 9, 8, зелений, синій, 1. жовтий. 3, 9, 3, 8. 9, 8, 1. 3, 3, 9, 8, 1. 3. Тебе там бутылька сзади. 3, 9, 8, 1. Уверх перший, я так розумію. А другі? 9, Уверх. 3, 9. Третє? Уверх. Третій уверх. Четвертий? Так само уверх. Все уверх. Ні. Там з гэтымі уравненнями самае складана. Падаецца, там чатвёрта трэба было ўніз было зрабіць. А, Давайте Я на повторную комбінацію яшчэ раз приймаю чомусь, не може бути. Так, давай. так, перший складаний модуль. Червоний, зелений, синій, жовтий. Гэта не ён. Гэта? Да. Я спадзяюся, я яго паказваю. 1, 4, Червоний, 8, зелений, 2. синій, жовтий. 1, 4, 8, 2. 4, 8, 2, 2, 1, 4, 8, 2. 2, більше. Перший. 1. Перший натиснув. 1, Перший 4, угору. 8. Так, другие зеленые. 1, 4, Вниз. 8, 2. Синий. Наступний третій. Уверх. І опошнє. 2, 1, Перший. Третій, четвертий угору. 3, 4 угору. 1, 3, 4, так? Четвертий. 1, 3, 4, все Скай. правильно? Ти давай натискай вже. Натиснув. Наступний складаний модуль. Зелений, синій, жовтий, червоний. 2, 3, 4, 1. 2, 3, 4, 1. Червоний, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1. 2, 3, 4, 1. 2. 2. 2, О, 3, угору 4, 1. перший, я так розумію. Другие, что? Другие вниз. Третье угору. И четвертое вниз. Давай. Где кнопка-то? Неправильно, блядь. Так, лічбу 38 треба увести. 40 секунд у нас Неправильно, осталось. там А что неправильно, такое? там неправильно было. Помылка? Третий угору тебе опустить. Третий у нас поднятый. Третий угору. Вниз, вниз. Перший поднятый, третий, другие перший, четвертый третий опущенные. поднятый. Третий вниз. Опустили их. Ни за что. Третий вниз попробуйте. Ну, первый поднятый, другие опущенные, третий поднятый, четвертый опущенный. Третий вниз. Ну, все так, не будет. Третий вниз. Здесь типа помылка. там есть. Третий опустить? Да, Третий так. опустить. Третий опустил. Enter. Ну, давай. Неправильно, блядь. Неправильно. Мне не Перший пальцем тільки тыкают. угору стоїть зараз. Ну, сейчас зараз полетим у повітря. До побачення. Меняемся. Мне подается, я уже там это свой это. Так, давайте Лишильник міняємося. Я пойду тоді на Вітаю, GTA ВРВ. тлумачить буду. Да. Давай. Дармки вирве. Яку кольору червону? Третій. Все, готово? Ой. Ага. Кто там Давайте, показывает, что? давайте. Да вы же почекайте. Треба же поменяться, не? А вы поменялись? Не. Ну так, я замінився. Так що я знову диктую? Там десь що Так. залагалось, питаю. Давай, знизу зліва перший складаний модуль. Знизу зліва каточок. Ті хто там? Мгм. Червоний, жовтий, синій, зелений. Знайшов? Угу. Червоний, знайшов. Червоний, Два. жовтий, синій, зелений. Давай. 2, 3, Так, 52 бляха, плюс 30 зараз. скільки буде? 8. 8, 6. 2. Перші два. 2, 82 треба запомнити. 3,
8. Що там? 2, 3, 8. 2. Так, давай, які натискати? Ова, 3. Перше. Перший натискаємо. Другий натискаємо. І все? Т. А які попошні? Все? Ну давай, другий, все. Кажи все. Правильно. Бля. А другий справа знизу. Червоний, зелений, синій, жовтий. Знайшов? 1, Давай. 4, 2, 3. 1, 4, 2, 3. 2, 3. 1, 4, 2, 3. 1. 1, 4, 2, 3. Перший каже. І ще який? І все? Перший і все каже. Неправильно. Не. 1, 4, Перший і все 2, 3. неправильно. І третій. Это третій чи четвертий? Почекай. Четвертий? Четвертий. Так? Перший і четвертий. Все пройшло. Да, так, да, да, давай. прошло. А 52 плюс 30 это 82. 82 четная. 82 уводь. Зараз двойку знайти. Правильно, желтая лямпочка. М, Четная 80. Четная желтая. 10. 0 натискай. Все правильно. Так, синяя лямпочка, либо 5. не ведаю. Давай, 5. хлопцы, мы сдолим. Синяя лямпочка. Вверх. Мы поспеваем. Желтая 1. лямпочка. 1, 1, 1. Униз. Червоная лямпочка. 6. 6. Червоная лямпочка. Вверх, давай. И желтая лямпочка. 5. Знову вверх. Судовно. Ну що, віншую, поспели. Ага. Нарешті. Меняйтесь местами, я тут Молодці. останусь. Так все, наверное, подається, більше не буде. А, все, больше не буду, узровнил. А, все, скончилось, все. 7 узровнил только. Давайте меняйтесь, я буду знову тлумачить. Поменялись вы? Давай. Я сам реди не натиснул. А что не Так, починает? ти тлумачиш, чекай. Вот это, ага. ні, заміж. Так, давай. Значит, сверху справа перший складанный модуль. Червоный, желтый, синий, зеленый. Червоный, желтый, синий, зеленый. 9, 4, 1, 2. 9, 4, Нашел 1, 2. червоный, желтый, синий, зеленый? 9, 4, 1, 2. Есть там такое червоный, желтый, синий, зеленый? Да, есть 9, 4, 1, 2. Есть. Кажу вверх, а что вверх? Перший вверх? 9, 4, 1, 2. Перший вверх. Другий вверх? 9, 4, 1, 2. Другий. Другий Другий так само. вниз. 9, 4, 1, 2. Третий. Третий вверх. Четвертый. Четвертый вниз. Давай. Правильно. Давай снизу справа другий складанный модуль. Червоный, зеленый, синий, желтый. 6, Червоный, зеленый, синий, желтый. 3, 8, 4. Потом слева 6, 3, калькулятор. будет. 8, 4. Так, перший вниз. Другий 6, 3, вниз. 8, 4. Третий. Вверх, третий вверх. Четвертый. Все прошло, все, можно... Правильно. не- Так, 58 минус 8 это 50. 50 убойте, это четная. 50 четная. Правильно, синяя лямпочка, синяя четная. Синяя четная. Двойку уводь. Не двойку. Кажу ж не двойку, ж куда ты натискаешь? Одинку. Правильно. Так, червоная лямпочка, 9, 9, лишь мы не ведаем. 9, Мы поспеваем. Это всё нормально. 9. Червоная вверх. Синяя. 4, Синяя. 4. Синяя вправо давай. Желтая. Ой, желтая, кажу. Зеленый. 1. Колеры уже будет. Улево. Зеленая улево. И желтая. 2. Неправильно. Улево. 6, 6. Червона. 6. Червона вправо. 6. Не. Почалося, червоне,
Навошта ты націснуў, калі я тебе не казаў, куды ціснуць? Навошта ты націснуў? Блин, да я думал, что уже там уже, ну, Заблыталіся. ну до конца уже. Ён просто ў нейкі момант нешта націснуў, усё. І там лампачка змянілася, лічба змянілася. Ну так я кажу, 6 апошняй было. У нас был час же там, Да, меньше, в да. 12. Быў час, Ну, хтосьці час. паспеш... Да. хтосьці паспешыў, Да усё. нормалево, нормалево. Так, давайте я поменяюсь на кого-нибудь. Тлумачыць буду, ці што? Так я... Ці магу націскаць? Давай Давай буду націскаць. Так, першы складаны модуль. Зеленый, синий, желтый, красный. Это верхний правый. Зеленый, синий, желтый, красный. На калькуляторе, до речі, буде 31. Это не сотне. Які угору? Угору? На складанном модулі зеленый, синий, желтый, красный. Там кажеш лічби? Які вгору, да? Яку вгору зараз? Ніякі? Ніяких оглі? Просто Enter натиснуть? Enter давай. Неправильно. Яке-то треба все равно ввести. Недокладно. Здалось минуту 30. Які вгору? Перший, другий, третій, четвертий, який? Халло. Там нема такого? У нас усі зараз униз. Усі вверх? Натискай на Enter. Не, натискай ось другий, третій бери. Другий, третій вгору. Все, натискай. Неправильно. Там усё вниз повинно было быть, по логице. Я просто пройшов. Не ведаю, мы с коллегой были. Апошний- Не могу сказать. Ну да. Просто пройшовся не перший другий раз. Давайте шафл. Давайте. Так, что у нас тут? Так, перший складаны. Червоний, жовтий, синій, зелений. 7, 1, 3, Червоний, 4. жовтий, синій, 7, зелений. 1, 3, 4. 7, 1, 3, 7, 1, 3, 4. 3, 4. 7, 1. Так, ну які угору? Перший угор поднять. І другий поднять. Усё, Всё? давай натискай. Неправильно. Не. 7, 1, 3, 4. Лишь бы 59 минус 13. Другие. Что? Опустить. Другие опустить. Ага, правильно. Другие. Червоные, желтые, синие, зеленые. 2, 1, 7, 9. 2, 1, 7, 9. Так, 59 минус 13 зараз. 46. 46. Введи. Коли что? 2, 1, 7, Так, які 9. угору? 2, 1, 7, 9. А, 59 минус 13. Так, а что? Червоные, желтые, синие, зеленые. Повторить просить. 2, 1, 7, 9. 2, 1, 7, 9. Перший опустить? Ой, поднять. Что? Не, щось не розумію. 2, 1, 7, 9. Другие поднять. Угу. Другие поднять. И третий поднять. И третий поднять. И все. И все. Enter. Баба. Да.
Блін, у меня 6 непорозумення з гэтым неравенствамі, бо я вроде як бы раблю добрае неравенство, а там почомусь інверсійне, ну, як ти, ну, Давайте атрымліваецца. яшчэ раз гэтым же складам. Так, где тут Так, гэтыя першы модулі ёсць? складаны. Зялёны, сіні, жоўты, чырвоныя. 3, 6, 8, 4. 3, 6, 8, 4. Знайшоў патрэбную 3, строчку? 6, 3, 6, 8, 4. Що? 6, 8. 3, 6, 8, 4. Тут у нас что? Тут модуль. Тут лічба. Що? Третій піднять. 3, 6, 8, 4. І все? Давай, натискай. Угу, Есть. давай, другие. Так, 7, червоний, 4, жовтий, 8. синій, зелений. 2, 7, 4, 8. Там на відосі чи... Ага. Зараз скажу тобі, гэта 87 туди треба увести. Червоний, жовтий, синій, зелений. 2, 7, 4, 8. Так, увести 87. 87. І ще Вячеслав просить 2, повторити 7, потім 4, 8. послідовність. Так повторимо послідовність кольорова. 2, 7, 4, 8. 2, 7, 4, 8. Шо, окей, нічого не сказать? Ну, в смысле, Повторимо, просто повторимо. подтвердить? Натисни Enter. Натиснуть Enter? Неправильно. Ну, ось, не 2, понял. 7, 4, 8. Повторимо кольори. Другую поднять. Другую поднять. 2, 7, 4, 8. А только другую все? Подтверждаю? Вот давай, натискай. Все правильно, давай. Так, 87 ввели, червоная лямпа. Червоная Нечетная. нечетная, червоная нечетная, давай. Днем народження, пан Міхась, хворей, як мога більш грошей, любим матчі на мову і хардкор. Дякую, дякую, Ватафака, дякую. 3. Троечку натискаем, троечку. Давай, тут така двоечка у нас. Желтый колер. Желтая двоечка. Лево. Снова, одинка, Синий. одинка, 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 синяя одинка. Право. А тройка, тройка, Зелёный. тройка. Тройка зеленая. Тройка зеленая. Право. Право. И пятерка Синяя. якая? Натискай, что Синяя если пятерка. натискай! Я натиснул. Амаль. Амаль. Я не поспел натиснуть. Как всех стоял, гроши были. Я на нечто Михаил, у тебя день рождения сегодня? Ну так. Ну, вішую. О, віншую. Дякую великий. Здоров'я. Файно глядачоу. З працею все добре було. Краті, усього. Дякую. Так, і без геморрою. О, у меня, до речі, файне это самое гульнявое кресло. Так що мусить бути файно з гэтым. Вот, давайте. Добре. Так, що у нас тут? У нас модуль ніжній, який зелений, синій, жовтий, червоний. Це перший, да. Зеленый, синий, жовтий, червоний. Лічби пішли. Видатно. Які вгору будемо зараз робити? Давайте кажите мне, які вгору. Зеленый, синий, желтый, червоный. Кто у нас за баранкой? Якие? Не якие? Все просто Enter натискаем? Не? Чекаем покуль. Подтверждение будет? Где? Які вгору треба? Не які? Перші? Все? Просто перші тільки? Натискаем Enter. Перший вгору? Так? Перший вгору, другий вгору. І другий вгору. Третій вгору. І третій вгору. Добре, давай третій. І четвертий вгору. І четвертий вгору. Enter. О, все, запрацював. Давай другий. Червоний, зелений, синій, жовтий.
Червоний, зелений, жовтий. Ой, червоний, зелений, синій, жовтий. Хало? Що робимо? Перший ж куди? Четверту гору? Четверту гору кидай. Все? Enter. Все, спрацавала. Там, где лічби 59 мінус 14, гэта будзе 45. 45 трэба весці. 45, гэта не сотная. 45 які, що там натисну. 45. Ще раз треба ввести 4 і 5. Не? 59. Что там? Калькулятор не осилили. Вітанки, пан Магій. Моя помилка. Я не побачив, Що що там плюс. Так що, да. А, там плюс був, а не мінус. Да, ось. А, Здалека не бачно, сляпи. Дякуй, пан Могильщик. Ми тут така гуляємо гульню. Сляпы, глухие и тупые. Это все про одного человека. Это все один и той же человек. Сиквел. Тупой, Вот. еще тупее. Давай, И долучился наитупейший. давай. Ой, давайте знову. Зеленый, синий, жовтий, червоний, перший модуль складаний. Пакуль глядзім, там еще можна калькулятор паглядзець, а если ты 53 минус 16, гэта будзе 40... Ой, 37. Ой, 47. 47. Угару трэба першы, так, першы. І все? І трэці, і чацвёрты. Першы і чацвёрты угару, натискай Enter. Да, что опять калькулятор не зарабились? 37. 37 калькулятор. Я, да, сказал 47. Я побыл. Другие складаны зеленый, синий, желтый, червоный. Не гляди на меня так. Зеленый и синий, желтый, червоный. Там, где калькулятор, 37 подается. Там, где складаны модулі, які там 37% на калькуляторі і синя лямпа буде. Так, куди які натискати угору на тим модулі? Зелений, синій, які? Четвертий вгору? Четверту вгору. І все? Так, Enter натискай. Все, там, де калькулятор 37% і синя лямпа. Яка лічба? 37 синя лямпа. 0 натискай. 0? Так, добре, все. Дальше йде червона лямпа, гэта вось со стрелками якая. Вгору вверх. Далее зеленая лямпа. Зеленая. Вгору еще раз. Далее червона лямпа. Еще вгору. Попошняя синяя лямпа. Вниз. К подлогу. Все. Зроблено. Все зроблено? Віншую. Дякую, Пюркбар. Стрімери дають ради з математики, верифікації СМС. Ось так, можемо. О, 202.07. Можем, практикуємо. Все отримується. Практикуємо. Куди мені пойти? На слепого чи на глухого? Як хочеш. да, давай. Давайте на слепого пойду. Потім наступною на глухого пойду. Ніколи не Так, отримлювався. давайте. Що тут зверху, Так, перший справа? складаны. Червоный, желтый, синий, зеленый. А де перший складаний? Ось гэты? Червоный. А яка позиція там Ось могла? гэты. 7-9-4-1. 7-9-4-1. Единую ряды. 7, 7-9-4-1. Окей, поднимаем. 4, 1, 7, 9, 4, 1. Зараз. 59 плюс 21, 80. 59 плюс 21, 80. 59 Так, плюс перший 21, це правда поднимаем. 80. Перший И поднимаем. другие поднимаем. И другие поднимаем. И четвертый.
І четвертий. Перший, другий, четвертий. Все? Все, давай. Правильно. Так, другие складаны 80 моды. правильно. Червоный, желтый, синий, зеленый. 4, 2, 9, 6. 4, 2, 9, 6. Червоный, желтый, синий, зеленый. Так можна ще і йобу дати. Це 4, правильно 2, 9, радієш. 6. 4, 2, 9 і 6. Куди натискати? Окей. Третий поднимаем. Третій подимаємо. Дійсь третій. Ось це третій. И все? Что это значит? І все? Все? Так, давай. Йоу. Давай, Так, тут чотна, 80 чотна. четно синие. Синя лямпочка, Калькулятор. 80. Что? Что? 80 калькулятор. 80? Четная лишь синяя лямпа. Синяя лябна, четная лишба. Четная. Щось ти там не нуль. срослося. 0. Не 0, блядь. Не. Четная? Синяя лямпа четная. Синяя лямпа четная. 1. 1. А где тут 1-то, блядь? Так, давай, двойка, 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 двойка. Так, желтые. Двойка Ну, почти желтая. не понял. Лево, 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 лево. Двойка, пятерка, пятерка, пятерка. Зеленый. Зеленый. Пятерка, зеленый. Право. Зеленый. Семерка, семерка, Синий. семерка. Синий, 77. Вниз. И одинка, зеленый. одинка, одинка. Лево. Не, Я Трошки, натиснул. Я капец. натиснул. Я натиснул. Ну я ж натиснул уже. Слушай, ты хотя бы кажи, что 5 секунд засталось. Что ты Кнопки хочешь? на кнопках хочешь это шрифт наж- Галя. натиснуть? Это шрифт Галя. Тільки сліпи бачить лічби. Тільки сліпи бачить лічби на гэтых. Стомился уже. Слепы бачить, вы заметите? Как Чимерон. Давайте я пойду это самое на глухого. Каточек. Я ж натиснул Сменишь на вроде. кого-нибудь, сменишь на кого-нибудь на слепого. Давай. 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 Так. Значится, вверху слева червоный, зеленый, синий, желтый. 1, 4, Червоный, зеленый, 6, синий, 7. желтый. 1, 4, 6, Лечить 7. калькулятор 50 под тобой. 57 плюс 31, 88. 8, 8. Червоная лямпочка будет четная. Так, червоный, 1, зеленый, 4, синий, 6, желтый. 7. Перший давай. И третий. Перший и третий. Это все? И четвертый. Ну давай. Правильно, правильно. Зеленый, синий, желтый, червоный. Зеленый, синий, желтый, червоный. 2, 6, 7, 9. Зеленый, синий, желтый, 2, червоный. 6, 7, 9. 2, 6, 7, 9. Гляжу, давай. Четвертую. Только четвертую, все, да? Только четвертая? Fuck you. Только четвертая? Да? Все четыре. Только четвертая, давай. 88 червоная лампочка. Шотная червоная лампочка. Шотная червоная. 5. Бля, я только что бачу. Ёсть. Синяя лямпочка. Часу до холеры. Синяя лямпочка. 3. Как уже появился? Вверх. Червоная 6. лямпочка. Часу до холеры, хлопцы, давайте. 6. Червоная вверх. Синяя лямпочка. 3. И куды? Вверх. Можно еще попалить, хлопцы, давайте. 2. Желтая лямпочка. 2. Давайте запалим папироску. 2. Что ты мне Два. показываешь?
Туди? Куди? Визначте. Туди? Туди, да. Ён карацей показал каточек, попробуй угадать. Давай. У тебя есть 2 спробы угадать. Не угадал, еще давай. А, изменилось. 9. Слухай. Давай еще угадывай. Не угадал. Ты был натиснуть, что ты не угадал-то, ну? Да, гэта наше ўсё гэта жыццё і здароўе пад сумнеў Блин, паставіць. яно змяняется, я не ведал, что оно змяняется. Ну ось, яно змяняецца. Ух, Я думаю, он потом легко жил левый и все. да выделываліся. Да выделывайся так. Так, кто яким хочет быть? Также застанемся. Драбо змяняцца. Знизу слева складаный модуль. Червоный, желтый, синий, зеленый. 1, 7, 2, 3. Калькулятор сверху справа находится. 1, 72. 1, 7, 2, 3. Сверху справа. 72. Так, гляжу. Другую. И третью. И четвертую. Все, давай натискай. Правильно. Червоный, зеленый, синий, желтый. 4, 2, 1, 7. Червоный, 4, так, двойку, 2, двойку шукай. 1, 7. Червоный, зеленый, синий, желтый. Есть. Правильно. Червоный, зеленый, синий, желтый. 4, 2, Другие, 1, кажется. 7. Так, другие. И все. Другие все. Неправильно. 4, 4. Это правильно? 2 и 4? Давай. Заинтересовало. Так. Синяя и лишба. Синяя лишба. 3, 3, 3, 3. На калькуляторе, коли что, синее четное. Так, 0, но... Что ты показываешь? Почекай. Я не то... Пускай 0. Не 0. Синее четное. 1. Я забыл себе. Есть. Так, 3 на стрелках. Синяя и лишба не ведаю. 3. Давайте хоп. Шучей. Уверх. Желтая. Уверх. Синяя. 7. 7. Вниз. Вниз давай. И червоная. 9. Уверх. Давай. Нормально. И... Нормально, А що якое лево? Ягоное лево? Твое лево. Ягоное лево. Мы уже домовились. Чье лево? Лево? Так, давайте я пойду на тлумача, мабуть. А потом кнопки натискать. Ну и давайте зараз кнопки пойду натискать. Тут самое складанное домовиться, кто будет... То буде що? Я не почув. Так, і модуль складаний верхній справа, червоний, жовтий, синій, зелений. Червоний, жовтий, синій, зелений. А на калькуляторі 57 плюс 30 гэта буде 87. Яшчэ інфармацію тебе червоний, жовтий, синій, зелений лічби давай. Червоний, жовтий, синій, зелений. Угару які? Перший угару. Правильно? Другі, третій, четвертий, що робіть? Нічого? Що робимо? Командир. Все? Enter натискать? Неправильно. Третій ще? Третій давай. Третій ще, да? Все? Не, неправильно все равно. Перший, третій неправильно. И четвертый еще? Ну, давай четвертый. Все, 4. Перший, третий, четвертый, давай натискай. Все, працює нормально. Другий складаний модуль. Зеленый, синий, желтый, червоний.
Зеленый, синий, жовтий, червоний. Які ми будемо зараз натискати? На угору. Чекаємо. Чекаємо, хтось щось нам розповіде, ні? І ще інформацію треба. Ну, зелений, синій, жовтий, червоний. Лічба подається, кажемо зараз. У нас одна помилка, осталось 50 секунд. Перший вгору. І другий вгору. Перший, другий вгору, і четвертий вгору. І Enter натискай. Все, добре, спрацювало. Там 87 на калькуляторі синя лямпа. Гэта нечотная синяя лямпа. Якая лічба? 0. 0 натискай 0. І дальше зеленая лямпа. Зараз гэты стрелки якія. Кірунки. Зеленый униз. Далее синяя лямпа. Право. О, лево. Это я помолюся. Я же поглядел, что там 10 секунд осталось уже. Худшее. Я трошки то... Я і не паспеў літары дыктаваць, а вы там уже пачалі прыціскаць там на першы ты складат. Я яшчэ просто вылішаў там всю эту халеру. Зрозуміло. Давайте яшчэ раз. Яшчэ раз? Давай. Може. Зеленый, синий, желтый, червоный. Зеленый, синий, желтый, червоный. З левого верхнего боку. Там на калькулятор 51.33, гэта будзе 84 трэба ввести. 84, там суммаванне. Падсумаванне 84, добра, так, які другі ўгару, другі, давайте ўгару. Яшчэ штосьці трэба? Толькі другі? Все, давай, Enter натискай. Добра, тады другі модуль, які складаны, гэта будзе чырвоны, зялёны, сіні, жоўты. Чырвоны, зялёны, сіні, жоўты. Чырвоны, зялёны, сіні, жоўты. Чырвоны, зялёны. Так, трэці ўгару, толькі трэці ўгару, или яшчэ які? Толькі трэці, Enter натискай. Там, где калькулятор, все добре. На калькулятор 84 цотная, желтая лямпа. Цотная, желтая. Яка лічба? Говорит 0. 0 каже. Каже 0. Добре. Дальше желтые стрелки. Желтый кірунок куди? Желтые стрелки у правый бок. Добре, зальта синяя. И куди? Униз? Улево? Куди? 50 осталось, 6 секунд, вверх. До горы. Так, зеленая лямпа. Наступная 42 секунды еще. Зеленая лямпа, яка лічба? Лічбу скажите еще. Лічбу про збриталі. Вверх, до горы. Тискаем до горы. Апошнее 26 секунд засталося. Желтый. Не бачу, якая. Угору ці вниз? Ці вниз, ці угору? Яку? Не розумію, вгору? Ці вправо? Вгору тискай. Вгору. Працював, ні? Ну ё-моё. Да так, просто інтригу вирішив потриматися. Хочу потлумачити яшчэ трошки. Ну, давайте опошний раз, уже, мені здається, ми всі прелісті гэтай гульні розумілі, будемо чекати, може, версію, які не розпрацюють. Ну, може, будемо агульную версію. Кого мне туди? А здається, уже все, у демку нагулялися, усі і хопять. Поехали. Ага. Так куди?
Першы модуль злева ўнізе. Так, чырвоны, зялёны, сіні, жоўты. Чырвоны, зялёны, сіні, жоўты. 2, 1, 4, 6. 2, 1, 4, 6. Калькулятор 90. 2, 1, 4, 6. Так, другую поднять. Не-не-не, это третья. Другую, четвертую. И все. Ага. Червоный, зеленый, синий, желтый. То же самое, короче. 6, 7, 6, 7, 3, 4. 6, 7, 3, 4. 6, 7, 3, 4. 6, 7, 3, 4. Буховку разминовываем. Я глухий, Михай слепый. 6, 7, 4. Слав немый. 6, 7, 3, 4. Так. Шо, все опущены? Натискай. Натисну, все. Так, калькулятор, зеленая лямпа 90 отчетная. Девять. И синяя лямпа. 3. 3. Угору. 2. Желтая. 2, 2. Лево. 4. Зеленая. 4. Влево. 3. И желтая. И 3. желтая. Полторы лишь бы. 3, 3. Угору. И... Що це у вас Потім таке? Вітанка Спанч Боб. Ми тут тако гуляємо хульню. Глухий, сляпий. Які там ще нямий, тупий. І це Да. все один і той же чоловік. Так. Може, подайте скончили Треба взагалі. підсередити з бомбом. Так. Каотик, дороги. Вітанки, Это каотик. демка. Пройшли 7 узровнів, які зараз доступні. Да, більш нема Зрозуміло. узровнів, на жаль. Звучить цікаво. Можемо ще одну показати для Спанч Боба, коли хочете. Ну да. Так, хто яким хоче бути? Давай таким же составом знову. А, Ті на тем самым? 2 года. Ті на 2 года поменялись. Та ні, ми вже вернулись. Так, складаний модуль. Зеленый, синий, желтый, червоный. 1, 9, 8, 7. Калькулятор. 70. 1, 9, 8, 7. 70? Скажи ему, що Так, потім другую поднять треба буде. полторы. Не, это третья. Это третья. Так, что тебе еще поднять? Все. Все, поддерживаем? Не. Другая поднятая. Зеленый. ЕМ. Ага. Рандомом. 70. 70. Так. И так, наступное червоный, желтый, синий, зеленый. Червоный, желтый, синий, зеленый. 4, 1, 6, 7. 4, 1, 6, 7. 4, 1, 6, 7. Третью поднять. И четвертую. Ага. Так. Калькулятор 70, четная, желтая. Нуль. Так, зеленая. 6.
Лево? Не тискай. Вниз, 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 вниз. Желтая. 5. 5. Вверх. Зеленая. 3. Управо. 9. И синяя. 9. Влево. Ну все, профессиональные Ага. саперы. Ось так, да, все. Зараз вийде гурня, Розречились. будемо просто всіх розвалювати. Добре, та Добре. на сьогодні хопіть. Мгм. Вот. Дякую, Ну, дякую. поглядели, добре. Дякую всім. Було Дякую ще раз пришпільно. усім за віншування. Так, Так, Кася ось з народженими. Так, Ось. у Михайла день народження. Побачимося Да. завтра у пристанку. Закидывайте гифсапки тоді Касю на Будемо канал. горить. Греть. Будемо гореть завтра, так. Ми ж хоретики. Значить, будемо гореть. Все, тоді дякую всім велике. Тоді до Дякую, побачення. дякую. Все, відпочивайте. Тоді. Па. Всім Я забывся, що ми тут розмовляємо, а не в Дискорді. Ну так, так. Ти кочок будеш ще гулять? Ну, так, тільки не ведаю ваш. Визначити. А коли То що залагав? реквієм коли? Ну, я досі чекаю ноутбук. Я ще чекаю. Там- да. Так. Зрозумів. Добре, тоді усім добраніч. Гуляйте у добрий відеогуль.